радощів багато, щоб життя було як свято, щоб збулися ваші мрії, світлі і радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре всім жилося. І зимовою пісенькою «Падає сніжок» запрошуємо учнів 1-го А-класу. І щиро так вітаємо, ідемо нас смішинками, нарядними ялинками, дерева вздовж по вулиці, в убранні чарівнім, повітрі стільки свіжості і стільки меди в нім. Іде зима з бадьорістю, зі свіжістю, з прозорістю, з прогулянками лижними і ще святами різними. Ми любимо дні морозні і щедрі снігові, і зорі заворожені, ми любимо рік новий. Зустрічайте учнів 1-го Б-класу із піснею «Новий рік». Діточки, сіли, будь ласка. Дітоньки, сіли, будь ласка. Сіли, мої хороші. Домінічка, сіли, будь ласка. Тише, тише.
Ой, ой, ой.